Доброго дня! Сьогодні у нас заміна повітряного фільтра Kia Carens, 2-літровий бензин G4K. Ось такий фільтр тут знаходиться. Номера немає ніякого, по-корейськи написано. Ось. Так. Для цього нам потрібні викрутки і масло силіконове. Викручуємо хомуток, щоб він вільно пересувався. Так, знімаємо патрубок воздуховоду, відстібуємося ці защёлки. Обережненько піднімаємо. Тут знаходиться датчик масового розходу повітря. Ось до нього коннектор. Будьте з ним обережні, він дуже дорогий і важливо його не пошкодити. Відкорковуємо фільтр. Так, не поспішаємо. Ще бажано це робити на мийці, бо там є пилосос і можна це все почистити. У мене тут не так брудно, тому я роблю без цієї додаткової процедури. Вставляємо фільтр. Так чи так, я думаю, це не важливо. Головне, щоб тут в пазик попав оця прокладочка. Так, вдягли, закриваємо кожух. Хрест-навхрест защелкуємо кліпси. Перевіримо, що не так. Напевно, його треба знизу закривати доверху. Ось. Так. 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 І ось так. Щоб цей хомутик вдягнувся легше, трошки змістимо силиконовим мастилом. Багато не треба, без фанатизму, як я кажу. Закрутимо хомут. Фільтр замінено. Дякую всім за увагу. Всім гарного дня.